Шестеро осіб померли у Борисполі через отруєння підробним алкоголем. І ще одна людина у тяжкому стані в лікарні, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Усі семеро вживали сурогат в одній компанії і були шпиталізовані у непритомному стані. Згодом шестеро померли. Справу розслідує поліція. Останній спалах отруєння підробним алкоголем в Україні стався восени 16-го року. Тоді протягом 2 місяців в різних регіонах померли понад 70 осіб.